Не будинок, а руїна. Так називають жителі мікрорайону Пентагон, колишнє приміщення військторгсервісу. Вибиті шибки, напівзруйнований дах, всередині купи сміття. Таке сусідство мукачівців аж ніяк не тішить. Війна йде где-то там, а вона у нас от. От вона тут. Вроді як-то і почали ремонтувати. Що-то будівельники ковирялись. Тепер це виходить, особливо ночі. Вечером з наступленням темноти, і це всеобщий туалет. Мало того, що воно ще й воняє. Вже кілька років будівля у такому стані. Мукачівці кажуть, за цей час споруда перетворилась на притулок для безхатьків. Тут постійно збираються бомжі, тут твориться не знаю що, тут гуляють діти, а дах цей такий, що може в будь-який момент обвалитися. І ми не зрозуміємо, що може статися, яка трагедія. До сих пір тут є електрика. Мало того, це когось може вдарити током, кого взагалі хтось може загинути. І зовнішній вигляд. Колись тут був ресторанний заклад, територія навколо була облагороджена. Нині ж несвідомі громадяни перетворили будівлю на стихійне сміттєзвалище. Люди сюди почали зносити сміття зусюди і постійно тут звалка сміття того, що його не можна прибрати звідси. Я вже зверталася в муніципальну поліцію, вони мені дали відповідь, що вони прибрали. Але це ж це прийшов, наприклад, 2-3 дні, в нас те ж саме. Нас те ж саме, мусор такий, як був, це поскидали, це сміття, і нічого не змінилося, абсолютно нічого не помінялося. А от пан Анатолій наслідки сусідства з напівзруйнованим будинком відчув у власній квартирі. Проміжок, який між кафе і домом, він був пустий. А коли почали працювати працівники на криші, вони то сміття, що було на криші, скинули між стінами. І тепер воно намокло і вологу віддає в стіну жилого приміщення. Запліснявілі стіни чоловіку доводиться фарбувати чи не щодня. Та ситуацію це не вирішить, поки у отворі між будинками не прибрати сміття. Оце результат того, що сирість із тої сторони стіни попадає в квартиру і виходить така от біда. Люди вже неодноразово звертались до міської влади з проханням вирішити ситуацію, однак там відповідальність перекладають на Міністерство оборони. Нам говорять, ви звертайтесь, будь ласка, в Міністерство оборони, бо це відноситься до Міністерства оборони кафе. Ну воно в такому стані, його можна знести, земля ж то належить місцевій владі, правда, громаді. Тож скільки ще часу ця споруда буде муляти очі мукачівців та гостей міста, поки невідомо.